підбір за командою Stars. Дальній удар контролює ситуацію. Голкіпер забирає м'яч. А не буде поки що кутового, м'яч в полі залишається. І Crystal Talisman залишається в атаці на лівому фланзі. Передача під удар, пропуск, який дотепний м'яч у сітці! Як же дотепно пропускає Савченко, Іван Селюк, який його... А не буде поки що кутового, м'яч в полі залишається. І Crystal Talisman залишається в атаці на лівому фланзі. Тайгер Crystal Talisman, передача далі від Савченка, трапив майданчик, виходить ці зворі, це голкіпер, вчасно свій максимум демонструвати. Мяч залишається в грі у штрафному майданчику, падіння, удар по воротах Єли, пенальті призначає арбітер, збивають. Надали вже допомогу, лунає з востоку Стименко, такі забиває, такі прошиває він голкіпера, близький був старожка. Надали вже. Захисник команди Tiger Crystal Talisman Андрій Рудий по лівому флангу вибиває вперед, вибиває точно, є підбір, ну віддавати на нападника сенсу немає, Савченко в офсайді. Але через центр атака продовжується, Ігнатенко віддає зараз, віддає удар, і м'яч у сітці, це 2-1, Tiger Crystal Talisman з усиллями Андрія Савченка. Захисник команди Tiger Crystal Talisman Андрій Рудий по лівому флангу вибиває вперед, вибиває точно, є підбір, ну віддавати на нападника сенсу немає, Савченко в офсайді. Але через центр атака продовжується. Бодайка на дальню стійку. Ух, і а! Ледь відсунув кутового прапорця. Подача. Удар по воротах, як такого синтового немає, але м'яч залишається в штрафному з лінії воротарського. Сьомий номер довести. Тим часом Старс в атаці, прохід по центру. Передача за спини, проходить передача, м'яч в штрафному майданчику. Ну, тут не вдалося розхитати абсолютно усіх Володимиру Куль. Повинні поля команди Старс, особливо перед штрафним майданчиком. Цей пресинг приносить плоди, атака продовжується. Можна й до удару доводити справу. Удар! За місінку дев'ятку! Вилітає м'яч, Tiger Crystal Talisman забиває. Повинні поля команди Старс, особливо перед штрафним майданчиком, і цей пресинг приносить плоди, атака продовжується, можна й... Удар по воротах. Поруч із стійкою, а можливо навіть і після місяцю стійкою, що удар вистрибає. Так, щоб будувати Tiger Crystal Talisman на землі, натомість потрібно зараз захисти нормально відпрацювати. Стименко, ну хто? А це він так махнув повз м'яч. І це справді неймовірне. Одразу десь штрафний майданчик у виході, тому що не більше часу немає. Кидання не є, ну але це легка. Здобич для голкіпера забирає Сергій Старовкович. В цей момент вона 1-3. Одразу намагаємося витратити ноги, але Стименко постійна передача, зовсім близько, або лише в об'єкт. Удар по воротах, ну, значно вищий воріт. Селюк. Чергова атака, вихід віч на віч, і це четвертий м'яч. Tiger Crystal Talisman дуже швидко забиває на старті другого. Селюк. Чергова. Поля грає, там вільний Тимофєєв, пас далі, знову із м'ячем Павло. Закидання на лівий фланг, тут є вільний простір, м'яч вже в штрафному майданчику. Гострик не дозволяє одразу пробити, але вдається вийти на удар на позицію добивання. М'яч у сітці воріт. Вдається скоротити відставання у рахунку. Рахунок стає до поля грає, там вільний Тимофєєв. Пас далі, знову із м'ячем Павло. Закидання на лівий фланг, тут є вільний простір, м'яч вже в штрафному майданчику. Гострик не дозволяє.
гравці Тайгер Крістал Перес мало зуміли нейтралізувати небезпеку удари за меж штрафного майданчику поруч із стійкою м'яча. Ближче до лівого краю штрафного майданчику, не штрафного, а даруйте, вратарського майданчику можна. А тут обрізається футболіст Старс біля власного штрафного майданчику. І знову момент, передача і м'яч у сітці. Черговий провал, просто неймовірний провал перед власним штрафним майданчиком. Як же прекрасно. А тут обрізається футболіст Старс біля власного штрафного майданчику. І знову момент. Важко, але от не схожа сама на себе команда господарів номінальних. Удар по воротах, самісіньку дев'яткою, що м'яч, але не залишається перед штрафним майданчиком гостей. Удар по воротах, серія рикошетів і Устименко одночасно висить. Підхоплюють на гості Василя Населюка в центрі. Селюк сам проходить вперед, пробиває на штрафному майданчику, пробиває без подачі до штрафного майданчику. Зараз просто на ближню стійку біжав Дмитро Ворон гостей, враховуючи рахунок на табло, ще одна передача штрафний майданчик та Гетин Сталісман. Захист справляється і захист Сталісман через правий фланг. Атака продовжується, є проходження, є вхід до штрафного майданчику і удар по воротах тягне цей удар. Голкіпер удар низом пропускався через голкіпера, але м'яч вибито в центр, вибито на суперника. Команда Старт на підборі, удари за м'яч штрафного майданчику, контролює тільки ситуацію. Ударом було і втрачено, було, до речі, для команди Старт. Непогана скидка, передача далі в штрафний майданчик. Ну що ж це за удар? Подача на ближню, небезпечно, яким дивом м'яч не влетів спочатку у ворота, ну там потім на добивання вдається м'яч відправити в сітку воріт, рахунок стає вже не таким критичним здавався. Подача на ближню, небезпечно. Половині поля Тайгер Крістал Талісман, триває перепасовка, що потрібно рухати м'яч в напрямку до штрафного майданчику, там шукати щастя, шукати варіанти, як пробити, як забити, як до мінімуму скоротити відставання рахунку. Передача є перед воротами, гравець Старс, скидка, удар по воротах і 4-5! Гол зараховано, 4-5 стає рахунок, неймовірно! На половині поля Тайгер Крістал Талісман, триває перепасовка, що потрібно рухати м'яч в напрямку до штрафного майданчику, там шукати щастя, шукати варіанти, як пробити, як забити, як до мінімуму скоротити відставання рахунку. Боротьба точиться на лівому флангі атаки команди Восполі. Поля подається в штрафний майданчик. Удар по воротах! 5-5! Стає рахунок! Неймовірно! Команда Старс в компенсований час зрівнює рахунок, програючи в три м'ячі. Боже, що це? Вся боротьба точиться на лівому фланзі атаки команди Восполі. Поля подається в... Лунає свисток, Селюк забиває, хоча я вгадав, голкіпер куди пробиватиме, суперник. Лунає свисток, Юрій Дунаєвський, зрівнює рахунок, нічия 1-1. Де гости, який буде завдавати удару, розбігається Кирило і без шансів 2-1 на користь Тайгер Крістал Талісман. Лунає свисток, удар, гол забиває такі ці ситуації. Гравець Дравніздрю без шансів забиває. Такі Кравченко, 3-2 стає рахунок на користь Тайгер Крістал Талісман. Удар команди Старс, удар по воротах Кузуна, забиває без шансів. Навіть не реагував особливо Олексій Притика, 3-3. Лунає свисток, пробиває Микита, без шансів, такі не беруться. Ну і він в протилежний кут. Був рух Степанюк. Знаєте, як Білана в свого часу пробивав, ось так щось схоже на силу. Цей кубок виграє, удар! Точно в кут пробиває у цьому епізоді. Андрій Лисман реалізували, чи реалізує
Тимофеев, пятый удар. Поворотах без шансів 5-5. Ну і тепер точно за ліком. Удар! Не забиває в цьому епізоді гравець цієї команди. Пробити з другої спроби. Удар. І тут не забиває другий момент. І не забиває гравець. А свисток. Удар! Ребячі сінці! Старс в овері! Diamond Cup сезону 23-го року. Просто неймовірне завершення. Просто неймовірний камбек, неймовірне щастя. Вітаємо команду. Це було справді щось. Це було діло. Три м'ячі відіграти за 7 хвилин і виграти серію після матчових пенальті. Просто казка. Ну а так, як Кристал Талісман, десь в певній мірі самі винні, що саме так склалися обставини, що саме так все завершується, що вони не виграють золотих медалей. Але це буде уроком на наступні сезони. На сьогодні все. До нових зустрічей.